Мене звати Зайка. Давай вивчати букви разом. Яка ж наступна літера? Літера О. Спробуй її написати. Знайди літеру О. Літера О. Звук О. Орел. Ура! Ми вивчили літеру О. Яка ж наступна літера? Літера П. Спробуй її написати. Знайди літеру П. Літера П. Звук П. Панда. Молодець! Ми вивчили літеру П. Наступна літера літера Р. Спробуй її написати. Знайди літеру Р. Літера Р. Звук Р. Рись. Вийшло! Ми вивчили літеру Р. Яка ж наступна літера? Літера С. Спробуй її написати. Знайди літеру С. Літера С. Звук С. Слон. Чудово! Ми вивчили літеру С. Яка ж наступна літера? Літера Т. Давай її напишемо. Де літера Т? Літера Т. Звук Т. Тигр. Ура! Ми вивчили літеру Т. Яка ж наступна літера? Літера У. Давай її напишемо. Спробуй ще раз. А де літера У? Літера У. Звук У. Удав. Чудово! Ми вивчили літеру У.
одна літера. Літера F. Давай її напишемо. А де літера F? Літера F. Звук Ф. Фазан. Ми вивчили літеру F. Яка ж наступна літера? Літера Х. Спробуй її написати. Знайди літеру Х. Літера Х. Звук Х. Хом'як. Чудово! Ми вивчили літеру Х. Яка ж наступна літера? Літера С. Давай її напишемо. Де літера С? Літера С. Звук С. Це сарка. Чудово! Ми вивчили літеру С.